Я знаю позицію Міністерства оборони, воно абсолютно хоче публічно і прозоро провести всі ці слідчі дії. Мене, чесно кажучи, шокує, що саме головний експерт у нас по мінометам – це випускниці Житомирського педучилища. Мене шокує, коли шановані люди починають розказувати вже таку нісенітницю, яка на голову не налазить. Саме тому я звертаюся до засобів масінформації, звертаюся до всіх фракцій, до всіх колег. Якщо є бажання, дайте до відома і прийміть участь завтра в випробуваннях натурних слідчих експерименту на полігоні і приходьте на комітет. Всі питання, які тільки можуть. Ми завітали на Рівненський полігон, аби дізнатися, чи насправді проведуть слідчий експеримент сьогодні. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні слідчий експеримент? Я не даю інтерв'ю, нічого не маю права давати такі. А можете хоча б нам сказати? Не можемо, у нас є начальство. Показувати, розумієте? Угу. Начальник є у нас. А начальник десь є тут, на місці? Чергове КПП. А нічого не повідомлено про слідчий експеримент? Нічого ми не можемо таке знати, ми прості військовослужбовці.